Доброго вечора. В ефірі програма «Тема дня». У Черкаському парку «Сосновий бір» загинули понад 300 дерев. Про це повідомляють у дирекції парків. За результатами обстежень хвойні насадження підлягають санітарній вирубці. Чому всихають дерева, чим це загрожує та як врятувати соснові ліси, говоримо сьогодні в ефірі UA Черкаси. Гості студії – перший заступник начальника Черкаського обласного управління лісового та мисливського господарства Анатолій Рутенко та завідувач кафедри біології, екології та агротехнологій Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького Олександр Спрягайло. Вітаю вас, панове. Ситуацію у Сосновому Бору досліджували наші колеги. Подивимось сюжет. Працівники парку «Сосновий бір» вантажать на авто зрізані гілки дерев. Зі слів начальника відділення номер 1 дирекції парків Юрія Бегейми, вирубувати деревину потрібно для безпеки відвідувачів. Ззаді мене стоїть, це тільки на одному квадратному метрі, 7 сосен сухих. Їх треба прибирати, бо вони стоять у собі біля алеї, щоб вони визнані, екологія приїжджала, визнані вони аварійними, їх треба прибирати. Використовують їх для опалення приміщень, говорить чоловік. Як ви бачите, багато гілок, ця деревина не годиться нікуди, вона тільки годиться на опалення. Тобі ж у нас в конторі, в дирекції парків, твердопаливні котли, і ці гіляки використовуються в опаленні приміщень. Зі слів заступника директора дирекції парків Андрія Кучі, управління екології визначає ділянку парку, на яких потрібно провести профілактичну вирубку. Є відповідні документи, ордер, який оголосується на виконкомі. Перед цим управління екології виїздить і обласне, і міське, оскільки парк є загальнодержавного значення, виїжджає управління екології і обласне, і міське, проводять обстеження дерев, які потрібно ліквідувати. І потім там дирекція парків своїми силами намагається їх зрізати. Зі слів Андрія Кучі, на місці сухостою працівники парку та волонтери вже висадили 200 дерев. У 2018 році ми посадили близько 700 дерев. Близько 210 – це за кошти міського бюджету, і близько 500 штук – це давало нам обласне лісове господарство. 700 ці дерев однозначно, звичайно, не посаджені в Сосновому Бору, вони посаджені по всім паркам, але в Сосновому Бору близько 200 дерев. Ми висадили у 2018 році. Ну і наступного року теж плануємо. Щойно ми побачили, у якому стані знаходяться дерева у Сосновому Бору. На вашу думку, наскільки критичною є ситуація? Будь ласка. Питання критичності тут не знаю, чи варто ставити. Це звичайна побутова ситуація, коли є необхідність провести догляд, якщо є потреби, якщо десь якісь рослини хворі тощо. Інша справа, що трошки більше, ніж ми звикли це бачити, це насправді значно серйозніша проблема по всій Україні, стосується не лише парків. Розкажіть детальніше, будь ласка, про причини всихання хвойних. На сьогоднішній день основною причиною всихання хвойних насаджень в Україні є зміна клімату і підвищення температури. Відповідно з тим, як температура підвищилась, у нас впав рівень ґрунтових вод. І самі опади, якщо ви замітили, раніше вони були рівномірно протягом всього року, зараз це зима, весна, потім весни, як такий у нас десь тиждень, і далі йде літо аж до вересня місяця. Потім знову якісь опади. Тобто рослині не вистачає елементарних поживи для того, щоб відновити свої сили. Як така рослина, вона ніколи не всохне, коли в неї є все нормально, вона забезпечена водою, в тому числі в повній мірі. В неї є для цього, для боротьби з кишниками та хворобами, є у сосни та сама живиця, яка є таким матеріалом, який дає їй здоров'я і життя. Коли води не вистачає, тоді починаються в рослини проблеми із розвитком і життям. І перегущення наших насаджень. У нас так вийшло, як от правильно сказав пан Олександр, що у нас монокультура одновікова. Їх створили свого часу після війни ці насадження. І не дуже якісним посадматеріалом, що було, тим і створювали. Зараз прийшов такий вік, що вони всі одного року ці насадження, які 10 сосни звичайної, тобто там одна сосна звичайна, і
вона бере з ґрунту тільки те, що їй потрібно для сосни звичайної. І на сьогоднішній день ця проблема по всій Україні стоїть. Насадження соснові всихають, але це не є критичним, сказав пан Олександр, того, що все в житті щось відмирає, щось створюється. Головне на їхнє місце створювати продуктивні нові насадження, і все буде добре, я вважаю. Яким чином здоров'я дерева залежить від його віку або ж його різновиду? Ну, звичайно, що тут треба дивитися, яких саме екологічних факторів боїться або потребує той чи інший вид рослин. І, як і у людей, чим ближче до старості, тим більше проблем з'являється в здоров'ї рослини. І, на жаль, в Україні є ряд проблем саме із хвойними насадженнями, зокрема, із сосновими. Вони часто всихають не скільки від старості, бо зрозуміло, що є лісове господарство, є там вік стиглості, рубають. А в основному це вже від 60 років, а місцями в 40 і навіть менше. Навіть вже буває і 30 років, ми дивимося, що щось не те із рослинами. Ну, я маю доповнити до того, які причини можуть викликати їх. Насправді, це дуже серйозна комплексна проблема. Зараз дуже активно поширюється ряд шкідників, просто масово такі спалахи є. І я абсолютно згоден, шкідники ці, ну, зокрема, наприклад, короїд, той сам верхівковий, вони практично не нападають на здорові молоді рослини, а от коли є якісь пошкодження, а вони пов'язані там з екологічними факторами, несприятливими, в тому числі з антропогенним впливом, із кліматичними змінами, із тим, що як створювалися ці лісові насадження, бо насправді нововікові монокультури – це велика проблема в чому? Ну, уявіть собі суспільство, яке складається тільки з 10-річних дітей. Ну, і ризик того, що з суспільством щось буде не те, так як і в екосистемі, аналогічно. Тому зараз ми бачимо проблему в тому, що ці захворювання дерев, вони молодшають, і все більше з'являються такі проблеми, ну, зокрема, і в парках. Ви говорили про короїда, так? А яким чином з цим боротися, і чи можливо локалізувати хворобу? Боротися можна. Короїд, він, як і люба жива істота, в нього є фази розвитку, коли він відкладає свої яйця, розвивається у стовбурі дерева. І якраз у цей час, поки він заніс туди, і його личинка розвивається в корі, треба це дерево видалити, насадження, гілки спалити, а лісопродукцію якомога швидше переробити, щоб не було його, він не дав нове потомство. Але так у нас на сьогоднішній час проблема в тому, що якраз той період, коли цей короїд, жук, розвивається, у нас діє на сьогоднішній день заборона на мораторій на проведення санітарних рубок в зв'язку з режимом тиші. Цей режим тиші придуманий для того, він придуманий з хорошою метою, щоб звірі, це в період з квітня місяця по кінець червня, розмножались. Ну, розкажіть про обробку деревини інсектицидами. Чи вона використовується? На сьогоднішній день обробка деревини інсектицидами нашими підприємствами використовується тільки в окремих випадках, коли не можуть своєчасно реалізувати цю деревину. Інсектициди, як ви знаєте, ні до чого хорошого не приводять, тому що це є отрутохімікати. І вносить їх на ті самі деревину, воно ж не попаде тільки на деревину. Пан Олександр скаже, що якщо ми тут обробили, під низом там вже живе доброякісна якась рослинка чи доброякісні фауна, тваринки, які також пострадають. Тобто на сьогоднішній день немає потреби в цьому, тому що краще своєчасно реалізувати цю деревину, вивезти з лісу, чим вносить ще додаткове навантаження на ґрунт тими самими інсектицидами. Ну, якщо дозволите, річ у тім, що короїд дуже специфічний, ну, вид, точніше, там рід, а видів є багато, бо навіть якби можна було застосовувати інсектицид без шкоди іншим видам, то ефективність тут буде дуже мала, тому що перше, потрібно дуже чітко вгадати, коли він вилітає, ну, це... Ця проблема реалізована, в принципі, можна зробити, спіймати. Але проблема в тому ще є, що він літає, по суті, із квітня по жовтень. І розумієте, що це будуть багаторазові обробітки. І навряд чи це той шлях, яким потрібно йти. На вашу думку, чи існують інші способи боротьби зі шкідниками та хворобами, ніж вирубка дерев? Що стосується соснових, зокрема?
Я особисто вважаю, що існують, бо, звичайно, що в нас із працівниками лісового господарства тут можуть дещо відрізнятися. Абсолютно, бачення. Я з вами согласен. Так. Якщо нас просто треба оприділитися, що ми хочемо мати з тої деревини? Якщо ми хочемо просто загасити осередок шкідників, так, звичайно, що якщо це дерево всохло, на другий раз на нього вже короїд не прилетить. Воно просто буде стояти, і на нього вже він прилетить просто на слідуюче живе дерево, де він буде розмножатися. А полетить воно на те дерево, яке буде ослабленим. Тобто, якщо в нас на сьогоднішній день проблема в тому, що в нас ослабли всі насадження, і це визнають всі екологи, лісівники, то нам треба боротися не з тим самим короїдом, а з причиною. А як боротися з причиною? Тільки створювати, як сказав пан Олександр, не монокультури, а створювати високопродуктивні насадження, які будуть в подальшому самі боротися з тими шкідниками. Не людина повинна боротися, а бореться з ними. Наша планета, дивіться, вже стільки років розвивається, і той шкідник, короїд був весь час на всі ці протязі життя нашої планети. І він і далі буде. Просто нам треба створити хороші, стійкі насадження, і все, більш нічого не потрібно. Про обстеження зелених насаджень та ціну вирубки у черкаських парках нам розповів начальник управління екології Черкаської міської ради Володимир Гусаченко. Комісія виїжджає, обстежує дерева на предмет їх видалення. В цьому випадку видаленню підлягають тільки аварійні, сухостійні, фаутні, тобто фаутні в цьому разі уражені шкідниками, омелою, або ті, що досягли вікової межі на території міста. Це за власні кошти дирекції парків. Ми на цей рік там до бюджету подали пропозиції, бо вони своїми силами не справляються. Дуже велика кількість дерев. Тому подано в бюджет, там, по-моєму, 80 тисяч гривень, щоб допомогти дирекції парків навести порядок на їх територіях. Ну, бюджет ще не прийнятий. Деревина, яка під час знесення утворюється на території об'єктів, належить власнику, тобто в даному випадку дирекції парків. Вони мають право її використовувати для того, щоб зменшити затрати, продати, там виготовлювати якісь лавочки з неї, там використовувати її для опалення приміщень. Також мають право продати її і використати на зменшення затрат на видалення цих дерев, тобто спрямувати кошти, щоб далі проводити роботи, а також на проведення компенсаційних висадок, бо в будь-якому випадку, після того, як це все буде виділено, зараз навесні буде здійснена компенсаційна висадка зелених насаджень на території соснового бору в тому числі. Щойно ми почули коментар, у якому стані знаходяться дерева у черкаських парках. Яка ситуація лісів на території області? На сьогоднішній день хвойних лісів у нас в області хвойні ліси займають площу близько 60 тисяч гектарів, і з них вже третина, в яких відбуваються патогенні процеси. Тобто, як ми бачимо, це велика площа, але я вам скажу, що динаміки як такої збільшення особливо немає. У нас динаміка більше на протязі року. Тобто, весняний період, зимою ці процеси не відбуваються. Як я вже говорив, що в зв'язку з тим, що літо у нас дуже посушливе, от на кінець осені вже видно, коли прямо осередками всихають ці насадження. Є відео, яке знято нашими працівниками, де можна побачити всю динаміку всихання наших лісів. І з квадрокоптерів ми їх знімали, і кожен може побачити, в якому стані знаходяться наші соснові насадження. Від чого, на вашу думку, залежить всихання лісів? Можливо, якісь частини насаджень схильні до цього першочергово? Ну, звичайно, що, як ми вже з'ясували, якісь пошкоджені, ослаблені рослини більшою мірою вражаються. Тому виявлено вплив там, близькості до якихось промислових центрів з одного боку, це важливо. З іншого боку, де одновікові рослини і, на жаль, коли проводиться суцільна санітарна рубка, то поряд все одно ми спостерігаємо такий негативний вплив, ну, знову ж, з тієї причини, що змінюються екологічні фактори поряд, тут освітленість більша, менше вологи, і від цього рослини будуть і далі страждати. Тобто тут бажано розробляти дуже серйозну програму захисту лісів,
з залученням науковців, бо проблема дуже непроста. І я думаю, що з часом оці суцільні санітарні рубки, від них потрібно було відмовитись для того, щонайменше, для того, щоб поступово вводячи нові вікові групи рослин, вивести на більш-менш такий прийнятний різновиковий ліс. Пане Анатолійовичу, сьогодні існує така програма щодо обробки лісів та збереження зелених насаджень. Чи існує вона у черкаських лісгоспах? Звичайно. Наші лісгоспи, їхня діяльність, як ви розумієте, діяльність лісгоспу – це не сільське господарство, де планується щось на рік чи на два. Діяльність лісгоспу запланована на вирощування головних лісоутворюючих порід. Так, для сосни це вік 90 років. Тобто, на протязі цих 90 років, щоб нам отримати через 90 років деревину, ми потрібно кожного року доглядати за насадженнями. Як ви знаєте, площа у нас 240 тисяч гектар по області, і кожен з цих гектарів, він не рубається кожного року, а рубається на протязі 90, для дуба 120 років. Тобто, всі насадження, вони перед тим, як вони дійдуть до рубки головного користування, проходить цілий комплекс робіт. І ці всі роботи, вони починаються з вирощування лісових культур. Тобто на сьогоднішній день вже багато хто, і лісники також, якось свого часу воно трохи було забути це питання. А зараз всі продовжуємо роботу в тому, щоб не створювати монокультури. Тобто створювати культури із різних насаджень, з різних дерев, які будуть вони до одного доповнювати. І якщо, наприклад, станеться так, що колись через 50 чи 40 років сосна в нас випаде з насадження, то нічого страшного для насадження не буде, тому що замість неї будуть рости інші дерева, там ті самі листяні, чи якщо це сосна звичайна, можна спробувати сосну кримську і других дерев, які не уражаються тими шкідниками. Тобто в цьому плані ведеться постійна робота, і на сьогоднішній день нами, обласним управлінням, доведено завдання лісгоспам, і ми проєкти лісових культур, які зараз нам привозять на затвердження, там принципова позиція начальника управління Олександра Миколаївича Дзюбенка, що ніяких монокультур у нас не повинно бути. Повинні бути насадження різного породного складу. Ви говорили про технології. Які новітні технології існують в ракурсі збереження зелених насаджень? Ну, я скажу, що для нашого традиційного лісового господарства, наприклад, відмова від монокультур і від одновікових насаджень – це вже новітні технології. І проблема, насправді, це не лише українських лісів, бо точно з такою проблемою стикаються і німецькі, і австрійські лісівники, в Сполучених Штатах Америки подібна проблема. Ну, так сталося, що там 100, 120, 150 років тому вирубували ліси і засаджували нові плантації. По суті, це вони такими є, ми повинні так їх розуміти, що це таке. Зараз ми повертаємось до того, щоб формувати більш-менш природний ліс із різних і видів рослин, і різного віку, і бажано повертатися до аборигенних видів рослин, бо інтродуковані теж зараз за кордоном намагаються відмовлятися від них, хоч вони можуть давати і більший приріст деревини, але врешті це показує, що заразом з ними приходять і шкідники, інтродуценти, і інвазійні види якісь із-за кордону, наприклад, із тієї самої Північної Америки, до нас кілька видів короїдів і довгоносиків прийшли з Азії, можуть заходити. Тобто тут треба зважувати всі моменти, десь побачити користь, десь шкоду, і фінансово, екологічно, всі різні напрямки тут передбачати і вже тоді приймати якесь певне рішення. І ще один момент ми маємо пам'ятати про те, що кожна екосистема, вона дає користь не лише, яка враховується, легко враховується у грошах. Тобто ми прийшли, взяли ось там щось, отримали деревину, і ми маємо з того якийсь результат. Такі затрати, такий результат. Є ще екосистемні послуги. Вони іноді можуть переважати прямі господарські послуги у десятки, а місцями і в сотні разів. Тобто тут треба подумати, де що краще. Десь залишити плантацію лісову, а десь, можливо, використати там для туризму, десь рекреаційні ліси якісь зробити, там водозахисні і так далі. І врешті-решт це може принести значно більше прибутки регіону, Україні. Ну і при тому, що буде добре природі, все це можна зробити гармонійно. Про дотримання законодавства щодо утримання зелених насаджень послухаємо коментар начальника управління екологічного нагляду контролю у Черкаській області Олександра Познякова. Є правила утримання зелених насаджень у населених пунктах.
І там чітко визначена процедура їхнього видалення тих зелених насаджень. Що там органом місцевого самоврядування утворюється комісія, всю комісію включаються представники різні, від різних там, якби, там департаментів, в тому числі місцевих органів. І ця комісія обстежує. Там за згодою можуть залучати нашого представника. Ну, ми там бувають випадки, коли ми виїжджаємо, буває, що ми не виїжджаємо, бо нас там надходять вже акти, ми потім просто дивимося, які там дерева були аварійні, там які там були дерева там сухостійні, тобто які були віднесені там цією комісією, що правильно просто була комісією визначено ці питання стосовно видалення тих чи інших зелених насаджень. Пане Анатолію, почули про вирубку дерев у черкаських лісах. Розкажіть, в яких випадках здійснюється, власне, аварійна вирубка? Ну, аварійна вирубка дерев, яку ви на сьогоднішній день, я так зрозумів, що мова йде саме про санітарну вирубку дерев, тобто дерев, які зсохли. В чому різниця між санітарною і аварійною? Ну, аварійна вирубка дерев у нас як така, вона підразумує іншу рубку лісогосподарську, забирання з насаджень небезпечних дерев. Тобто ті дерева, які можуть впасти при виконанні лісогосподарських робіт або коли там буде проходити якась людина. Ці аварійні дерева відбираються представниками лісогосподарського підприємства, саме інша рубка пов'язана з веденням лісового господарства. А санітарна рубка, вона вже тут, відповідно до чинного законодавства санітарних прав в лісах України, без обстеження спеціальної комісії представників лісозахисного підприємства, громадськості і оприлюднення цієї всієї інформації на сайті нашого підприємства, вона не проводиться. Тобто без громадського обговорення ця на сьогоднішній день вибіркова санітарна рубка чи суцільна санітарна рубка не проводиться. Тобто перед тим, як провести цю рубку, мають всі пересвідчитися, що ця рубка дійсно санітарна. І я вважаю, що це правильно. Тому що на сьогоднішній день багато такої ідеї негативної інформації на лісівників, що вони там десь щось рубають. Ми абсолютно відкриті в цьому напрямку, і кожен із наших телеглядачів може зайти на сайт нашого обласного управління і подивитися, там всі рубки, які ми плануємо проводити, які рубаємо, вони всі оприлюднені онлайн. Кожен може туди зайти, подивитися і переконатись в цьому, приїхати на місце і подивитися, як то все відбувається. Розкажіть, будь ласка, як у лісгоспах часто стикаються із самовільною рубкою? Ну, самовільна рубка на сьогоднішній день, вона більше пов'язана із тим життям наших громадян. Тобто ніхто там не їде по ту деревину, щоб десь там заробити якісь великі гроші. Це більше всього такі поодинокі випадки, коли там якась бабуся десь під селом, десь собі щось пішла і зрубала якусь деревину, просто не знаючи того, що за неї буде якась відповідальність. Тобто з цими випадками борються наші працівники на місцях більше роз'яснювальною роботою. Звісно, ніхто там їх не карає. Ну, от у нас прийшла недавно ялинкова компанія, і всього-навсього там 16 випадків було вирубки тої новорічної ялинки. Мені приємно, що люди у нас на Україні розуміють, що краще заплатити 60 гривень за ту ялинку і взяти її привезти додому, чим не йти і порушувати закон. Так само і з вирубками, які ви говорите, самовільними. Ну, таких масових випадків, щоб десь там хтось рубав, немає. Для цього є лісова охорона, для цього є правоохоронні органи. І, слава Богу, люди в нас в Україні стали цивілізованішими в цьому плані. Повернемось до теми всихання дерев у черкаських лісах. На вашу думку, як можливо поліпшити ситуацію? Ну, ситуацію поліпшити однозначно, зробивши хороше планування майбутньої діяльності в лісах. Тобто тут потрібно зважувати все, тут повинен бути науковий підхід. І починаючи від підбору насінневого матеріалу, бо, ну, знову ж, традиційно в нас було таке, є плюсове дерево, з нього найбільше зібрали, і воно хороше з точки зору господарника, воно може бути струнке, швидкоросле і так далі, але ми не знаємо, як воно протистоятиме різним захворюванням. Тому це важливо, починаючи з цього. Наприклад, залучаючи навіть мертву деревину, бо ми сьогодні не торкнулися цієї проблеми, знову ж, традиційно вважається, що в лісі мертвої деревини не повинно бути. Але новітні дослідження і розуміння, наприклад, пралісів,
коли ми бачимо, що у лісах, де не ведеться лісове господарство, мертва деревина нікому не заважає. Сьогодні ми вже говорили, що шкідники, які вражають живі дерева і мертві, це різні шкідники. Там практично не і хвороби точно так само. Тому, от, знаючи, розуміючи все це, залучаючи науковців, розробляючи спільні програми якісь, десь, можливо, зміни в законодавство вносячи, ми дуже можемо вийти на прийнятний нормальний стан лісів і зберегти їх для дітей і внуків. Буде співпраця. Це коли буде співпраця, коли буде розуміння, коли над цією проблемою буде не займатися хтось один, або лісівники, або екологи, або науковці, тоді ми подолаємо. Тому що, як ви знаєте, любий віз можна потягнути тільки, коли їх будемо разом тягнути. І дуже приємно, що є порозуміння серед екологів. Я думаю, що наша головна мета – це залишити нашим нащадкам достойні насадження лісу. І в тому числі і лісу, як такого. Так що, коли ми поймемо, що це наша спільна мета, не тільки окремих якихось посадовців, а взагалі всіх громадян України, то у нас все вийде. Дякую за пестю. Нагадаю глядачам, що сьогодні в ефірі UA Черкас говорили про всихання сосен у черкаських парках та черкаських лісах. Дивіться програму «Тема дня» щодня о 19:20 на UA Черкаси. До зустрічі!